Градус низький, напруга захмарна. Від початку липня і пиво в Україні прирівняли до міцних алкогольних напоїв, а відповідно збільшили акциз на його виготовлення. Зміни в законодавстві в народі одразу ж охрестили пивною реформою, а пиво поза очі вже називають мертвим. Народ приголомшлений. Власники, насамперед, невеликих броварень заявляють, що на їхньому бізнесі влада поставила хрест. Мої колеги спробували з'ясувати, хто заклався на пиво. Про пиво, яке подають у цьому ресторані, персонал розповідає з гордістю. Його варять на власній пивоварні. Клієнтів тут завжди вистачало. Однак уперше за тривалий час сьогодні міні-броварня на один день свою роботу призупинила. Ми якби зупинили всі відгрузки з пивоварні, тобто ми перевели в якийсь там санітарний день виробництво, і ми є в очікуванні того, що відбудеться. Пивні бочки порожні з однієї причини. Від учора почали діяти зміни до податкового кодексу. За ними кожна броварня, яка продає пиво в роздріб, незалежно від обсягів виробництва, має заплатити державі 500 тисяч гривень на рік. Аби отримати ліцензію, суму необхідно внести повністю і авансом. Тарас Фалик бідкається, їхнє підприємство варить щомісяця лише 25-30 тонн пива. Але за податками їх зрівняли із заводами-гігантами. Якщо вони там продають мільйони літрів в рік, для них ну, це невелике фінансове навантаження на організацію, на підприємство. А для малих пивоварень це є, ну, це фактично зашморг на шию, який багато хто не зможе подолати. Окрім того, торкнулася реформа і продавців. Тепер кожен підприємець, який продає пиво, повинен придбати касовий апарат і сплатити 8 тисяч гривень на рік. Проблема, знову ж таки, в тому, що зміни вносяться, абсолютно спрямовані на фіскальне навантаження, обґрунтовується це всім турботою про майбутнє покоління. Чесно говоря, він не вигоден нікому. Ну, потому что, ну, как вам сказать, ну, потому что это определенные проблемы для пивоваров, а для нас с вами ні в ціновому, ні в качественном составі это никак не изменит. У фіскальній службі не приховують, на нові правила гри уже покладають чималі надії. Взяли оперативні дані по місту Києву, На сьогоднішній день додатково бюджет отримав від ліцензування оптової торгівлі 10 мільйонів гривень, це тільки по місту Києву, і за від роздрібної торгівлі ліцензування 15 мільйонів гривень. Завдяки цим змінам уже бюджет України додатково отримав 25 мільйонів гривень від оптових ліцензій і роздрібних ліцензій, але це по місту Києву. Обома руками за законодавчі новації і прирівняння пива до міцних алкогольних напоїв медики. Кажуть, вони бачать інший бік вживання слабоалкоголки. І мене як медика мало цікавить, ну, скажімо так, олігархи і прибутки їх. Пиво давно треба було прирівняти до алкогольних напоїв. І точно так само, як і алкогольні напої міцні, продавати в певно відведених місцях, змінімізувати власне продаж алкоголю в тих малих архітектурних формах, де він є дуже доступний для неповнолітніх. Медики вірять, що суворі алкогольні обмеження таки поліпшать статистику, і українці будуть менше спиватися. А приватні пивовари натомість сподіваються, що зміни до податкового кодексу переглянуть і зроблять послаблення для середнього і малого бізнесу. Степан Грицюк, Ольга Максимова, Орест Малько та Дмитро Опанасенко, Спецкор 2+2.